Ще пане президенте, є таке питання введення чи не введення контрольно-касових апаратів при всіх операціях купівлі-продажу. Це питання податкове. Ви розумієте, наскільки я знаю, зустрічався і з виконуючими обов'язками, і кажуть, першими особами Державної фіскальної служби, всі кажуть, не на часі народу важко. Повірте, ситуація протилежна. Підприємці хочуть контрольно-касових апаратів, вони згідні закупити. Верхи проти. Чому? Вибачайте, коли будуть контрольно-касові апарати, не пройде товар через кордон без належного митного оформлення і так далі. Ви розумієте? А це, будь ласка, це питання запишіть. Так, наступне.